Ті люди, в яких не було тривоги, вони помирали. Один день я заснути не можу, другий день я заснути не можу, третій день я заснути не зможу. Коли заважає тривога ця жити тривалий час. Я дитина тривожних батьків, я знаю, про що ви говорите. Рекомендації від доктора Скрипника. Як допомогти собі при тривозі? Зателефонував син, сказав, що мама, в мене дівчина 15 років вагітна. Метелик. Дві тривоги разом переживають тривогу менше. Друзі, вітаю! Ви на каналі Здоров'я Лайв. Це канал лікарів, які говорять про здоров'я. За останні, особливо 2 роки, відбулося стільки страшних подій, що, мабуть, не почав тривожитися тільки лінивий. Але як відрізнити? Ця тривога є відповідна і адекватна даній ситуації, чи я вже почав тривожитися безпричинно і завжди? Будемо розбиратися. Будемо розбиратися. Тема епізоду «Тривожний розлад». В гостях в нас прекрасний Євген Скрипник, лікар-психіатр, лікар-невролог, лікар-психотерапевт. Пане Євгене, я не знаю, як ви знайшли час, але я вам вдячна дуже, що ви прийшли і сьогодні з нами. Дякую вам, що запросили. Супер, стартуємо. В сучасному нашому світі, в інфопросторі, до якого є доступ вже усіх, існує вже стільки понять, які, наприклад, років 20 тому просто пересічна людина ніколи б не сказала. Вже тепер в мене тривога якась, в мене когнітивний дисонанс. Боже, ви бачили його, та це ж класичний типовий нарцис. І от так далі. І здавалося б, люди стали освіченішими, люди почали більше розуміти, але ні. Це таке поверхневе бачення, але якщо копнути глибше, люди не дуже розуміють в цьому. Тому давайте спробуємо так розкласти по поличкам тривожний розлад і почнемо з того, що є поняття, яке всі точно чули – невроз. Ти невротик, в нього невроз. Потім чули поняття, що є тривога, а є ще поняття тривожний розлад. Охарактеризуйте кожне з них. Так, добре. Дивіться, саме по собі тривога – це не є щось погане, так, для всіх, для нас. Це еволюційний процес, в принципі, який в нас є, закладений був ще багато мільйонів років назад, коли ми з вами створилися як істотами, так, і в цьому випадку для чого нам тривога? Тобто люди, які тривожились багато років назад, мільйонів багато, так, вони вижили. І це ми з вами. Ті люди, в яких не було тривоги, вони помирали. І до нашого часу вони не дожили. Бо вони не бачили небезпеки. Тому це еволюційний процес, який є нормою. І ми повинні розуміти, що тривога для всіх, для нас, в принципі, є нормою. Відносно відносно неврозу, як ви сказали, так? Невроз – це таке збірне поняття, яке вже давно старе, його немає в класифікації, так? Невроз – це... А це щось застаріле таке. Так, це така... знаєте, в нас взагалі дуже часто питають, що таке психоз, що таке невроз. Невроз – це вважається зворотні зміни, які можуть бути там в психічному стані. Психоз – це якби незворотні зміни. Тобто психоз проявляється там психотичними проявами, тобто галюцинації, маячні ідеї і так далі. А невроз проявляється тривогою і так далі. Але такого поняття немає, це просто, щоб було зрозуміліше, да, що невроз – це... Так би сказати, можна віднести невротичні розлади. Відповідно, зараз нові класифікації – це просто невротичні розлади. Це називається невроз. От якось так. І тривожний розлад? Це сюди невротичний розлад відноситься. Невротичний невроз – це і є тривожний розлад. Поки для себе особисто я ще до кінця не зрозуміла все-таки від неврозу і невротичного, від тривожного розладу і невротичного розладу. Це те саме. Це те саме. Дивіться, у нас в класифікації є невротичні розлади і Так. соматофорні розлади. Так от, невротичні розлади, туди відносяться тривожні розлади. Угу. ПТСР, ОКР, генералізована це тривожна. група. Да, група. Угу. Невроз – це група, але по сучасній класифікації називаються невротичні розлади. ПТСР, соціофобія, фобічні розлади, ГТР, генералізований тривожний розлад, так, ОКР. І панічний розлад. Тобто це все група невротичних розладів. Розлади. Невротичні розлади
Скорочено невроз називають їх люди. Щоб їм було Називали. називали. Ну і зараз називають те ж саме, до сих пір називають А сьогодні ми невроз. говоримо конкретно про тривожний розлад. Так, ну це який входить в Групу- невроз, невротичних розладів. В групу невротичних Так, розладів. все вірно. Захотіла б запитати вас, як виглядає людина, яка просто тривожиться, яка має тривожний розлад, але от на прикладі своєму розкажу вам. Осінь, я проважаю брата рідного, він з ЗСУ, їде на схід. Це дуже така печальна історія, коли ти стоїш на потязі і там прощаються з військовими дружини, діти, поїзд їде, я поплакала, пішла на роботу, наче більш-менш ок. Один день я заснути не можу, другий день я заснути не можу, третій день я заснути не зможу, чуть-чуть засинаю, в 4 ранку прокидаюсь знов. Це був в мене тривога, чи це вже в мене був якийсь тривожний розлад? Ні, це у вас була просто тривога на ситуацію. Взагалі, тривога – це є нормальна реакція на, То в мене була нормальна реакція? на ненормальні умови. Ага. Нормальна реакція на ненормальні умови Чудово. називається тривога. І тривога може бути день, і два, і три, у вас може бути там... Брат якраз дзвонить зі сходу. Так. Зараз вибачте. Алло, Махаському знімаємо епізод, якраз про тебе говорю. А ти подзвонив. Цього я дуже люблю, але наберу пізніше, добре? Так ви представляєте? Так, Він теж продовжуйте. тривожиться. Нормальна реакція на ненормальні обставини. Да, да. Окей, а як тоді зрозуміти, що в людини тривожний розлад? Коли заважає тривога ця жити тривалий час і впливає на всі сфери життя. Це потім називається тривожний розлад. Взагалі у нас в класифікації є ГТР, тобто самого по собі поняття як тривожний розлад діагнозу немає. Є діагноз генералізований тривожний розлад, ГТР. Генералізований тривожний розлад – це діагноз, тобто це коли тривога спостерігається не менше 6 місяців. Отак не Регулярно. спить людина, як я не спала 4 дні, людина не спить 6 Ну, не місяців. тільки сон, це порушення сну може бути, це може бути порушення апетиту, це постійна тривога за всі сфери життя. Тобто людина переживає, брат приїде, не приїде, які там прильоти, переживає за дітей, дитина пішла в школу, людина переживає за свій шлунок, переживає за свого чоловіка, переживає, що їсти готувати на ранок. Завжди знаходить серйозний тривозі. привід тривожити. Завжди, вона переживає за все. Піти в туалет, вона переживає, купити там десь піти в магазин, вона переживає. Бідно. Щось Коли зробити. вирішується одна проблема, наприклад, сходила в магазин, все добре, вона знаходить І новий от привід. механізм цього всього, людина постійно, це називається гіперконтроль. Тобто людина постійно контролює все. Вона контролює, дитина пішла в школу, треба буде одягнути їй шапку, щоб вона не захворіла. Потрібно буде положити їй там книжку, щоб вона не отримала двійку. Потрібно буде зателефонувати туди, там сказати. Тобто Вона намагається, це спосіб боротися з тривогою, контролювати. Так, це спосіб, молодці, це спосіб боротьби з тривогою. Тобто людина постійно тривожиться, це називається генералізований тривожний розлад, постійно вона напружені, постійно. І вона це все контролює. Ну, але це ж ілюзія Але контролю. ж це ілюзія чого? Тому що ми не можемо все контролювати. І коли виникає десь щось співпадає, що вона контролює, а дитина захворіла. А діти ж хворіють. Буває. І людина думає, ага, я тривожилась, але я мало тривожилась. Потрібно ще більше тривожитись, тому що я пропустила, дитина захворіла в мене, і я, видно, що щось не дотривожила. Може тривожитись людина- через те, що недостатньо тривожилась. Так, і людина починає тривожитись, що вона мало тривожилась і починає ще більше тривожитись. Мама І мія. ця генералізована тривога наростає постійно. Людина не може вже спати, не може їсти, постійно тривожиться, постійно все думає, на куча думок, нав'язливі думки і так далі. Оце називається генералізована А от тривога. як дивіться, ви спілкуєтесь, наприклад, зі своїми пацієнтами. Ви ще не знаєте спочатку діагноз, ви ще не так. І ви починаєте спілкуватися, і от які якісь прояви є тілесні або емоційне, щось характерне для таких Так, людей? звичайно. Ну, по-перше, тут так, 50 на 50. Є пацієнти, які себе контролюють зовнішньо. Тобто по зовнішньому нічого не видно, вони спокійні, а внутрішньо всередині вони відчувають постійно тривогу, серцебиття, там, і калатання серця, якісь неприємні відчуття ділянці шлунку і так далі. Тобто зовнішньо цього може бути і не видно. А це зазвичай, так, звичайно, це і розташування, і поза може бути. Якісь вони можуть бути рухливі так, дуже, може так? бути там вегетативні якісь реакції, там почервоніння, там поблідніння, навпаки, тобто такі реакції Або можуть можуть бути. дуже швидко говорити? Може бути по-різному, або дуже швидко, або, ну, це звичайно, тобто можуть бути різні прояви тривожного розладу, і при тривозі це звичайно, може бути А є видно. якісь такі найхарактерніші? От ми можемо зараз назвати найхарактерніші ознаки тривожного розладу є наступні. Характерні ознаки тривожного розладу зовнішні маєте на увазі?
чи внутрішні? Ну, давайте зовнішніх, бо внутрішніх. Зовнішні це по людині буде видно, вона буде червоніти, очі будуть швидко бігати. Тут таке може бути так. Тобто видно, що потім людина, дивіться, характерна ознака є те, що йде напруження м'язів. По людині видно, що в неї вимушена поза, тобто вона сидить, напружена і так далі. Тобто це також ознаки тривожного розладу. Так, ну і звичайно, її скарги, тобто те, що Хвилюється за все. тобто це в першу чергу це тривога, так, це відчуття серцебиття, це коливання тиску, це неприємні відчуття ділянці шлунку, це може бути поколювання по тілу, тобто якісь там відчуття повзання мурахів і так далі. Тобто причин різних відчуттів при тривожному розладі, до речі, дуже багато. І дуже багато людей, особливо там на консультаціях, вони хочуть донести свої скарги, там, що них десь там щось пече за лівим вухом або мизинець нижньої кінцівки на правій Дуже багато нозі. А деталей. знаєте, що я хочу запитати? В мене зараз є шлор, симптом оце відчуття кому в Так, горлі. відчуття кому Це в горлі. один з симптомів Так, теж один тривожного симптом, розладу. 99% це Тривожний симптом розлад. тривожного розладу. Хоча люди шукають це часто, в лорі шукають Ендокринологів, це, що то видно. ендокринологів і так далі. Хоча, знову ж, щоб збільшилась щитовидна залоза, щоб було якесь відчуття. кому. Це там більше 4 сантиметрів. Це ще будуть інші це симптоми нереально. якісь. Тобто, це не а це зазвичай це буває і там. Зазвичай там шукають в гастроентерологів рефлюкс і так далі. Да, буває, я нічого не кажу, це буває. Але 90% це точно, це психосоматика, тобто це мається на увазі невротичний розлад, тривожний розлад. А ще я, знаєте, про що подумала? Що часто зазвичай, що ніби тривожний, це якийсь дуже рухливий, але ж ця людина. По-різному. Я хотіла сказати, людина, яка весь час контролює, думає, вона буває ще й втомлена. Дивіться, Це ж а у швидка нас втомлюваність. же реакція є на небезпеку, а людина, яка тривожна, вона знаходиться в небезпеці постійно, не їй виділяється так здається. адреналін, їй так здається. Виділяється адреналін, і людині все рівно, чи є небезпека, чи немає небезпека, але вона це відчуває. І у нас є три реакції. Да? Перша реакція – це нас бий, тікай, або третя реакція – замри. Замри, щоб ти не бачиш, щоб ти тихенько сидів Так. і все. І щоб ти нікого не помічав. Тому по-різному може бути реакція людей. Це може бути як рухлива, так і навпаки Але завмерти, я- сидіти, чекати. Я скоріше про швидку втомлюваність, що їм здається, що нічого вони ніби не робили, але як не робили? Вони ж прокручували Так, апокаліптичні дивіться, сценарії. Дуже ж багато людей, які тривожаться, тривожні люди, вони відчувають втому, слабкість, сонливість. Чому? І вони, дивіться, тривожна людина, яка тривожиться, відчуває цю слабкість. Значить, вона що думає? Що я чимось хвора. І що почне І починає про це тривожитись, іде до лікарів, обстежується, шукає, хто йде, хто не йде, хто боїться йти, і переживають. А це, в принципі, чому? Тому що людина, яка тривожиться постійно, 24 години в сутки, да? Вона виснажується, в неї витрачаються калорії, в неї енергія витрачається, і вона, звичайно, буде квола, слабка і буде хотіти спати. А потім людина, яка цього не розуміє, вона знову починає тривожитися, що зі мною не так, я сплю постійно, ще чоловік сказав, що ти щось багато спиш, і ти якась не така стала, як раніше. Вона починає, а тут ще відкриває інтернет, а там в Фейсбуці написано, що дівчина 25 років, там в неї був рак чогось. І людина починає думати, а раптом у мене це. І починається таке замкнуте коло, починає шукати, хоча це, в принципі, причина в тривожному розладі. А хто частіше взагалі хворіє, жінки чи чоловіки на тривожний розлад? На тривожні розлади хворіють, це статистика, це доведений факт, жінки страждають частіше. А є якісь пояснення цьому? З точки зору, це моя особиста думка. Чому? Хоча багато людей кажуть, що це невірно, тому що ми повинні бути по-рівному відноситись до дітей і так далі. Але ж жінка є, тим не менше, берегинею сім'ї. В неї в кожного є там, в кого є, в кого нема, діти. І коли є небезпека, жінка думає і про себе, і про дітей. Ні, вона думає і про дітей, і про себе. Хоча правильно думати і про себе, і про дитину. Так. Але Вона переживає, неї все рівно, не в образу чоловікам нам, так, але все рівно жінка еволюційно, вона переживає більше і за себе, і за дітей. Тобто, це раз. Друге, це, звичайно, зі сторони там
нашого суспільства. Все рівно чоловікам легше жити, на жінкам соціальний фактор більше впливає. Тобто це все також впливає і булінг зі сторони... А, знаєте, що я подумала? Ті жінки тривожаться, які мають дітей, а ті, які не мають дітей, тривожаться Що через не те, що мають. суспільство на них тисне, чого у вас немає дітей. Да, до речі, дуже часто. Плюс Тобто іще... навіть такі питання рідних про наявність дитини може викликати тривожний розлад у Звичайно, людини. якщо постійно говорити про це, то звичайно таке Мгм. теж може бути. Дуже багато жінок звертаються, які, в принципі, кажуть, там я не хочу, я хочу сама жити для себе. Я в принципі, Тобто і ці питання призвели і до тривожного так, розладу. спокійно до цього відношуся, от мама, папа, там всі Тому мої якось регулярно близькі ці питання. регулярно постійно говорять. І, в принципі, у нас таке суспільство, що жінка повинна бути з дітьми. Тому це один з факторів, це не Так. саме перший. А так, звичайно, це сім'я, діти, робота, оточення і так далі. А генетичний фактор є з тривожного розладу? Так, генетичний фактор є. А дивіться, хочу сказати, що сам по собі тривожні розлади, вони не є генетичними захворюваннями. Тобто вони не передаються по спадковості, але не по спадковості, а передається, так би сказати, поведінка тривожна. Я дитина тривожних батьків, я Так, знаю, про що ви говорите. Да, в принципі, завжди зустрічається. Якщо у дідуся, бабусі, мами, папи були там панічні атаки, панічний розлад, то частіше всього в доньки також будуть панічні розлади і так далі. Тобто це дійсно воно Ви в своїй продається. практиці таке бачите? Да, дуже часто. Дуже часто. І, в принципі, по статистиці також воно якби це підтверджує. Але плюс іще грає велику роль поведінка тривожної мами. Дитина є. Мама є. Так, мама тривожна. Мама тривожиться, переживає за що дитина не одягла шапку. І постійно говорить: одягай шапку, тому що захворієш. Дитина починає переживати, думає, вдруг раптом я шапку не одягну, то в цьому випадку я захворію. Тобто в дитини виникає вже тривожність. Обсесія компульсія швидше, ні? Ні, виникає тривожність. Ні, в неї в голові є, що Якщо якщо не вона одягне щось зробить не шапку. так, то вона щось з нею станеться. Далі. Мама каже: так, обережно, будеш йти через дорогу, подивись наліво, направо, потім ще раз подивись, а потім підеш. Будеш ходити ввечері сама, тебе вкраде хтось. Так. І це, звичайно, А формується. потім мами поруч нема, а реакція Все рівно звична є. Все рівно тривожиться, переживаєш, що через дорогу може бути там хтось Це дійсно просто машина як може рефлекс збити. розвивається вже. Так. Ну, звичка. Це Звичка. Поведінкова реакція. Поведінкова реакція, так. Дивіться, взагалі ж по КПТ ми ж наша поведінка є набута. А соматично як може проявлятись тривожний розлад? Соматично і тривожний розлад проявляється серцебиття, біль в шлунку, спазми. До речі, Ком в шиї. ком ваш, да. Дивіться, лор, так. Саме головне, дивіться, ми повинні розуміти. От давайте приведемо на прикладі, от є ГТР. Генералізований тривожний розлад. Глядачі. Так, це, повторюсь ще раз, коли лікар ставить тривожний розлад, такого діагнозу немає. Є генералізований тривожний розлад. Далі. В рубрику сам симптоми, це тривога постійна, там більше 6 місяців, я вже повторюю ще раз скажу, да? А це може бути СПК, синдром подразнення кишківника, як симптом цього розладу. Може бути гіперактивний сечовий міхур, може бути хронічні болі в тілі, Локальні міофасціальний синдром, тобто може бути причин дуже... Те ж саме серцебиття, про яке ми вже говорили. Серцебиття, коливання тиску, це почервоніння, відчуття там жару, холоду, поколювання і так далі. Тобто головний біль, це також все А відноситься чи варто тоді лікарям, які ведуть пацієнтів з синдромом подразного кишківника, паралельно направляти на консультацію до психіатра, психотерапевта? Взагалі лікування, якщо говорити, зокрема, про СПК, то, зокрема, це робота комплексна, командна робота гастроентеролога, психіатра і психотерапевта. Клас. Я навіть скажу, що більше психіатра і психотерапевта. Навіть чим гастроентеролог. Гастроентеролог лікує симптоматично, там пронос і так далі, а психіатри і психотерапевти лікують причину. Тільки психіатр лікує пігулками,
як би сказати, зверху, да, тобто покращиться робота головного мозку, покращаться нейромедіатори, і потім симптоми зникають. А психотерапевт спочатку симптоми, а потім підвищується нейромедіатори. Що ж там стало першопричиною Отак, шукати? Мгм. Тобто в цьому випадку повинна бути комплексна робота. І дуже багато пацієнтів, які дійсно страждають на СПК, коли вони там приймають антидепресанти, коли вони звертаються до психотерапевтів, їхній стан покращується і виникає ремісія на багато років, тому що, зокрема, СПК, тобто ви зрозуміли, СПК це не є тривожний розлад, це не є там депресивний розлад, це є прояв наших, тобто може бути і ГТР, може бути і прояв там панічного розладу, Мгм. один з симптомів. Мгм. Так само, як і гіперактивний сечовий міхур. З фізичних розладів, оті, про які ви розповіли, в мене виникло таке асоціативне питання. Це ж може бути і панічна атака проявлятися якоюсь вегетатикою. В чому різниця? От основне, і щоб людина зрозуміла, що це все-таки вона сильно тривожиться, чи це вже панічна атака? Що таке різниця між тривогою генералізованою і панічною атакою? В часових рамках. Панічна атака, вона короткий час, 5, 10, 15 хвилин, півгодинки, до 2 годин може там когось накривати і так далі, виникати звірячий страх смерті і так далі. А тривога генералізована, вона довше, Мгм. тобто вона постійна. От і все. Це Тобто основний це критерій людина часу. може бути при панічній просто атаці, тривалість. при панічному розладі, вона може жити більш-менш спокійно. Вона живе, ходить на роботу, їсть, п'є і так далі, а потім в неї виникає там панічна атака. Це якось дуже яскраво. Так, і якщо взяти так по інтенсивності, то панічна атака, вона переважає там генералізовану тривогу в рази більше тривога, в рази більше страх смерті, страх зійти з розуму, страх захворіти на шизофренію. Прям в цей момент 5, 15, 20 хвилин, коли виділяється адреналін, їй дуже погано. А при генералізованій тривогі вона теж боїться втратити свідомість, теж боїться шизофренії, але оцей страх буде набагато менший, і вона просто живе з ним постійно. Отак, от чим Дуже вони відрізняються. гарно Тобто пояснено. там епізодами, а тут воно тривало. Мгм. Тут є мається на увазі і часовий Так, рамка, і інтенсивність. і інтенсивність. Дивіться, Два фактори. От іменно пацієнти порівнюють, да, що такий звірячий страх Страх. смерті, тобто настільки звірячий, що його дуже важко прожити, хоча потрібно, дуже важко, тому що виділяється адреналін, і людині все рівно, тобто головному мозку все рівно, чи дійсно є небезпека 100%, що тебе зараз з'їдять, уб'ють, розіб'ють і так далі. Чи немає, тобто виділяється, це наскільки це хімія. Виділяється адреналін і все, людина не може І контролювати нічого не тобто контролювати. довести своєму головному мозку дуже важко, що немає небезпеки. Що змінилось з кількістю пацієнтів за останні 2 роки повномасштабним вторгненням? Пацієнтів, дивіться, це цікаве питання. Пацієнтів, звичайно, збільшилось, в рази збільшилось, ми це знаємо. Це, Ми говоримо в рази, ми говоримо в десятки чи в сотні? якщо відносно мене, то, мабуть, сотні, я скажу так. Десятки разів точно збільшилось. Десятки разів збільшились, і взагалі по тривожним розладам більше збільшилась ситуація після коронавірусу. Тобто 2020 рік пішла вверх захворюваність на тривожні розлади, на ОКР, на ПТСР, на панічний розлад, на генералізований тривожний розлад, на соціофобії. Пішло захворювання після коронавірусу. І десь, я вам скажу так, десь півроку після повномасштабного вторгнення все рівно люди більше свій стан пов'язали не з війною, а зв'язували свій стан після перенесення коронавірусу. Десь півроку після початку війни. Ага, все-таки він. Так, все рівно коронавірус більше впливав. На початку війни стан багатьох пацієнтів з тривожним розладом був набагато кращий, і багато людей думали, що вони вже одужали. Чому? Тому що у нас після початку війни, повномасштабного вторгнення, була мобілізація. Хто тікав, хто воював, хто допомагав і так далі. Ми всі мобілізувалися, і стан, в кого були там панічні атаки, їх не було. Людина думала, я при тим хворіла 2 роки на панічні атаки, в мене їх не стало. Я хворіла на генералізований тривожний розлад, зараз я не ліки не приймаю, нічого, в мене все хорошо. Чому? Тому що працювали, надіяли, що швидко. А потім, коли вже все стабілізувалося, війна продовжується, а особливо, я вам скажу,
після початку масованих атак в жовтні 2022 року, так? Тоді пішло Як в набагато... ретравму попали Так, люди. тоді після того пішли пацієнти, пішли дуже багато пацієнтів вже з посттравматичними стресовими розладами, з генералізованими розладами, з панічними розладами. Пішли повторно, ну, звичайно, частіше стали хворіти ті, які хворіли раніше при коронавірусі на панічні розлади. Їхній стан набагато погіршився. загострився. Да. Зрозуміло, друзі. У нас сьогодні в гостях Євген Скрипник. Він говорить про те, що кількість людей з тривожним розладом стрімко зросла за останні 2 роки. Якщо ви подивитесь цей епізод до кінця, поставите лайк, напишете коментар, шанс є, що більша кількість людей побачить це важливе відео і зрозуміє для себе шляхи корекції, як собі допомогти чи своїм рідним, в кого є тривожний розлад. Скажіть, будь ласка, от для мене це все досить складно звучить, і я розумію, що самому собі ніяк не допоможеш. Чи Ні, допоможеш? звичайно, допоможеш собі. Ну, 90% людей, ну не 90, але 70% людей самі допомагають собі. Тобто ми всі в тривозі живемо. Ну ми зараз всі в тривозі. Сьогодні вранці в Києві була тривога, да, всі ми хвилювалися, переживали і так далі. Ну ми ж, в принципі, з цього стану вийшли і да, ми тривожимося, да, нас. Тобто ми взагалі повинні цю тривогу не відразу там не бігти там до лікаря першим чином, якщо там тривога є, і там лікувати. Це не потрібно. Тобто ви можете зараз дати рекомендації, як Так, самому звичайно, поборотися з тривогою? Звичайно. Ну, в першу чергу, це що ми повинні робити? Да? Давайте. Коли є... Рекомендації від доктора Скрипника. Да. Як допомогти собі при тривозі? Ну, по-перше, Дихає. Вогнем. Ми завжди, да, вогнем, так. Дуже актуально зараз, так. Заспокойся, да, ти найкращий психолог, так? Я так і знав. Так, дивіться, по-перше, ми повинні, як допомогти собі в тривозі? По-перше, ми повинні спілкуватися з навколишніми. Повітряна атака, там цей... тривога, атака, там якийсь обстріл, ми переживаємо, ми хвилюємося, ми повинні це обговорити з дружиною, з чоловіком, з дітьми. Але дозвольте, я Тобто- вставлю. Мабуть, спілкуватися, вибирати не з таким самим тривожним, бо ви один одного доведете до тривожного генералізованого. Не доведуть. Чим більше людина буде це все виказувати, проговорювати, Тобто чим потрібен легше. хтось? Звичайно, однозначно. Навіть якщо людина буде тривожна, одна тривожна, друга тривожна, то все рівно повинні спілкуватися однозначно. Тобто це буде... Дві тривоги разом переживають тривогу менше. Звісно, звичайно. Класненько. Чим більше ми будемо спілкуватися, проговорювати це, чим більше ми будемо до цього звикати, адаптуватися, виговорюватися, нас менше буде хвилювати це, так? Дальше. Слухайте, класно. Дальше. Шукайте людину, з ким поговорити. Так, однозначно. Є такий спосіб, да, дійсно, як ви сказали, що потрібно там, найперше, це заземлення. Тут і зараз заземлитися. У Поясніть, нас що є це. 5 органів відчуттів, да, органів чуття. Лор. Так, органів чуття. Перший це нас. Ми повинні подивитися навкруги, що де, От зараз я це оцінити роблю. ситуацію, Звірити з реальністю. Так, подивитися, Чи дійсно ця ракета летить тобі в подивитися вікно? вдаль, подивитися ближче, подивитися, що в кімнаті стоїть, де там діти, де чоловік, подивитися. Перерахувати інколи предмети в кімнаті в Так, голос. далі. Ми повинні подивитись, сказав, так? Далі ми повинні почути, прислухатись до звуків, які є. Десь там птички літають, десь там чоловік розмовляє, десь там ліфт по під'їзду їде, Так. десь там машини їдуть. Тобто ми повинні також, це називається заземлення. Третє, це ми повинні щось потрогати. Можна ще себе отак от. Подождіть, ще. Ще ні? Ні, почекайте. Добре. Да. Ми можемо потрогати, тобто ми повинні відчути Дотик. предмет, дотик, Його предмет, текстуру. структуру, м'який, там, теплий, гарячий і так далі. Тобто, і ми на цьому відволікаємося, і ми тут і зараз повертаємося. Не там, де летить страшне, І я лечу там. все погано і так далі. А от ми тут і зараз, ми себе потрогали, пощупали, все, нам стало легше. Так. Так, далі, які у нас там відчуття? Запахи. Запахи. Ми повинні подихати. Не вогне. Ми можемо подихати, там, не знаю, взяти духи, взяти квітку понюхати, можемо взяти якісь там їжу понюхати, да? І потім ми Можна повинні... дитинку понюхати свою. Да, дитинку понюхати, все правильно, все вірно. Тобто ми повинні відчути цей запах, так? І останнє це ми повинні що зробити? На вкус, на смак.
Тобто чому дуже багато людей, коли Чекайте, вони що зробити останнє? Щось посмакувати, поїсти. смак відчути. Поїсти? поїсти. А потім ожиріння, індекс маси Молодці. тіла зростає. Чому ж і виникають чому ж і виникає зайва вага під час стресової ситуації також? Тому людина заземляється, Так. вона їсть. А це ж перший взагалі з народження Їй спосіб. легше, вона щось вкусила цукерку, то вже другий механізм є, чому ми їмо солодке під час стресу, тому що ми заїдаємо стрес солодким. Чому? Тому що ми про запас набираємо собі поживних речовин, раптом ми будемо сидіти там десь в окопі, чи будемо десь сидіти ми в бомбосховищі, ми будемо без їжі і будемо використовувати цю енергію, яку ми їли до того. Коли ми були з вами дітьми, нам купляли морозиво, це завжди розповідаю, і нас виникали приємні відчуття. І коли зараз ми їмо солодке, під час стресу ми також ці Повернення відчуття спогадами. переживаємо і ми знову заспокоїмося. Колись був такий фільм «Остання любов на землі», і там було про те, що люди втрачають відчуття запаху і смаку задовго ще до корони. І там так дуже гарна була асоціація, наскільки запах і смак може тебе перенести в далеке минуле, навіть хвилинний спогад. Це воно так і є. Оце 5 відчуттів. Далі, якщо, наприклад, знову ж тут і зараз, нам треба заземлитися, ми беремо, наприклад, може ще взяти водичку, попити маленькими ковтками. Також ми себе заспокоїмо, ми концентруємося на тому, як ми п'ємо, яка вода, холодна, тепла і так далі. Тобто ми на цьому і ми себе повертаємо тут і зараз. Тому що коли людина знаходиться там під обстрілами, вона переживає, хвилюється, вона не знає, вона дивиться, що Або будьте мама, яка переживає, що десь і дитина звичайно, ми в ракурсі війни, тому що зараз це актуально. Так. А ми, звичайно, мама переживає за дитину, десь там дитина пішла, вона переживає, вона думає, не знаходить собі місця. А скажіть, будь ласка, а як ви прямо там і зараз? Напишіть коментар, чи ви тривожитесь, чи ні. Вправа на заземлення є вправа метелик називається, так вона на українській мові. Метелик. Чи то не йдемо? ідеме до друге. Метелик, тобто ми себе похлопуємо по плечам, ліва, права, Що права, так можна робити? і ми, виходить, заспокоїмося. Тут і зараз. Все для І ми вас повинні повторюємо. концентруватися на цих відчуттях, як ми себе похлопуємо і І поступово. взагалі можна себе так Далі. розминати. Можемо, метелик є отак по плечам, щоб легше робити. Можна робити, замочок такий робимо, і так само ми себе хлопаємо І ще по можна плечам. Далі. Якщо ми їдемо в метро, якщо ми їдемо в тролейбусі, багато людей, ми ж не будемо себе так хлопати. А тут зателефонував син, сказав, що мама, в мене дівчина 15 років вагітна. Метелик. Людина ж не буде себе бити метелик, да? В цьому випадку можна навіть взяти себе, обняти себе, і що ніхто не бачив, себе так само зробити Завжди гарний спосіб стимуляцію. Тобто з двох сторон ми так само зробимо стимуляцію. Чудово. Так. Тобто такий метод є самозаспокоєння відразу, так? Далі, якщо це вже в нас є там такий тривожний розлад, який, в принципі, і починається, ми бачимо, що ми тривожимося кожного дня, є така вправа, називається час тривоги. Так, дуже популярна, і всі психотерапевти її пропонують, цей час тривоги. Тобто кожного дня людина, яка тривожиться, кожного дня пише собі там в якийсь час, там, де вона сама вдома, нікого нема, там в кімнаті хоча б сама. Наодинці записує свої тривожні думки. І 20 хвилин вона тривожиться. Я там боюся зійти з розуму, я там боюся, що там помре чоловік, я боюся. І вона повинна ці страхи виписувати собі на листочок, так, папір бумаги постійно, 20 хвилин. І якщо там наймало їх, то вона їх повинна зачитувати вголос і 20 хвилин тривожитись. Тобто я завжди Прям кажу, дозволити собі це що максимально вона прожити. виходить із кімнати, повинна виходити там заплакана, мокра і так далі. То розганяти прямо розганяти себе цю це. тривогу не до кінця. Потім, коли вона вранці потривожилась 6 вечора, наприклад, вранці прокидається, а нас вранці завжди тривога частіше. Чому у нас вранці тривога частіше? Тому що ми вночі спимо, у нас кортизол і адреналін зменшуються, температура тіла зменшується, тиск у нас зменшується, і у нас вночі, в принципі, тривоги рідко буває. Вранці, коли людина прокидається, наш еволюційний організм готовий до наступного дня і ходити. Тому в тривожних людей тривога вранці більш, тому що свій адреналін, який і так підвищений, вранці підвищується, плюс іще вона тривожна. Тому тривога зранку ще більша. І вона своїй тривогі повинна казати: чекай, ще не час. Чекай, ще не час, Клас. будемо тривожитись ввечері, в 6 годин вечора будемо тривожитись. Знову вона... Селф-терапія така, клас. Так, вона проходить годинка, 2-3, тривога опять.
Вона знову каже: так, дорогенька, в 6 вечора я тобі все розкажу і тобі дозволю тобі бути. Угу. І вона чекає 6 вечора, і вона вчиться таким чином управляти своєю тривогою. Домовлятися з нею. Чудово. Вона, і це, у нас і знову ж виникає такий умовний рефлекс. Я знаю, що в 6 вечора, а потім, коли вона кожного дня пише ті самі думки свої тривожні, за що вона переживає, потім вона дивиться, що проходить 2 тижні, пройшло 3 тижні, і, в принципі, тривога, а що тривожиться? Нічого ж не... Із цих, що я тривожилась, нічого не відбулося. Чому мені тривожитись? І ці думки поступово зникають, і тривога стає менше. Людина навчається з нею Так. обходитись. Так, її не буде потім уже, тому що в 6, вона вже зазвичай далі люди вже не знають, що писати, тому що, в принципі, вони вже все багато разів писали, вони вже за все багато разів тривожились, воно не відбулося, і нічого страшного немає. Окей, дуже чудові рекомендації. Ми Так, дякуємо дальше. вам. Але Дальше. ще продовження є? Так. А. Далі така сама модифікована вправа на тривогу. От якщо, наприклад, людина там не страждає тривожним розладом, але от вона знаходиться в стресовій ситуації, да, От як в мене 4 дні були. Так, і от дивіться, був такий там в Великобританії був психолог, який працював там в якомусь підприємстві, і в часи, коли Маргарет Тетчер закрила шахти в Великобританії. Угу. Вона закрила ці шахти, і шахтери залишилися без роботи. І цей психолог зробила таку праву по типу часу тривоги. І люди просто, які в принципі не страждали на ці тривожні розлади, вони стали писати свої думки. Але теж 20 хвилин вони писали просто. Якщо навіть не було у них тривоги, вони просто писали там, не знаю, там собака, там дружина, там шахта. Просто писали свої думки на листу бумаги. І помітили, що в цих людей не було подальшим ні тривожно-депресивних розладів, ні інфаркту міокарду, ні інсуліну, як профілактика. Це для профілактики. Тобто є час тривоги 20 хвилин при тривожних розладах, а це те саме, в принципі, тільки якщо людина ж не знає, за що тривожиться, в неї немає ще тривожного розладу. Але це для профілактики спрацьовує і класно працює. Чудово. Далі. Є такий доказовий метод лікування самодопомоги, називається м'язева прогресуюча міорелаксація по Джекобсону. Тобто, людина кожного дня свої м'язи почергово скорочує і розслабляє. Чому? Тому що ми знаємо, що тривожний розлад, він пов'язаний дуже із м'язовим тілом. Так? Тобто дуже коли стресуємо, ми напружуємося. І дуже багатьох людей при тривожних розладах виникають м'язові спазми, болі. Напруги. Чому, до речі, дуже багато людей після стресів в них виникають болі в спині? Не тому, що вони там защемилася черговий раз їхня грижа там, чи протрузія вилізла і так далі. А тому, що йде напруження м'язів. М'яз напружується внаслідок стресу, а через м'яз проходить нерв. І нерв защемляється. Тобто це також прояв. Що потрібно зробити, щоб було менше напруження, менше тривоги? Потрібно ці м'язи розслабити. Яким чином ми м'язи можемо розслабити? Один спосіб – це ми можемо їх розтягнути, розслабити, або їх напружити і розслабити. І по Джекобсону є така вправа, подивитися її в інтернеті, коротко розкажу. Тобто ми спочатку напружуємо верхні кінцівки, напружуємо, так, передпліччя і кулаки, так, напружуємо. Ми 10 секунд напружили їх, 10 секунд, а потім 10 секунд розслабили. Потім м'язи плечового поясу напружили 10 секунд, і щоб так потрібно напружувати, щоб аж руки був аж такий тремор був. Тобто потрібно так робити. І 10 секунд розслабили. І потім далі напружуємо так само м'язи, мімічні м'язи. Не буду показувати. М'язи обличчя. Тобто ми напружуємо м'язи шиї, ми таким чином напружуємо м'язи шиї, так? Потім м'язи спини стараємося напружувати. Так, групіруємося. Так ми проходимось по всьому тілу. По всьому тілу. Потім сідниці, живіт, 10 Закінчуємо пальчиками на ногах. І потім беремо, піднімаємо ноги, так само нижні кінцівки, так само напружуємо нижні кінцівки. Дивіться, я навіть зараз трішки напружився, я вже розслабився. І в мене теж таке, бо я тільки раз, і то ж це треба 10. Не витримав 10 секунд. Але ж це, дивіться, 10 секунд, так. Але ж і цю вправу потрібно робити не менше 2 разів на день,
а краще більше. Чим більше будете ви цю вправу робити, чим краще ви будете її робити, і потім не будете думати, у вас буде на рівні рефлексу. Хопа! Напружились, розслабились, напружились, розслабились. І цю вправу потрібно по Джейкобсону робити не менше 3 тижнів формування звички. А потім, дивіться, проходить там місяць-два, стрес, тривога. Ви організм може бути казати, вам не потрібно буде вже скорочувати зверху донизу. А ви відразу будете казати, так, розслабся. Раз, м'язи всі розслабились, і ви спокійно. Тобто вже навчитеся вже керувати своїм тілом, своїми м'язами. Чудово. От. Також при тривожних розладах самодопомога – це в першу чергу це повноцінний сон. Тобто дотримуватись гігієни сну. А як заснути, якщо при Так, тривозі при тривожних безсоння? розладах часто люди не можуть заснути довго. 90% порушення сну лікується саме гігієною сну, тобто правила сну. Лягати вчасно, Один і той ж самий прокидатись час. вчасно. Да. Та знати без телефона найскладніше. Без все. телефона, годину, ніхто не виконує. Так, найскладніше. Годину до телефону не користуватися телефоном, гаджетами та далі. Перед сном повинні походити на вулиці, зробити розтяжку на м'язи. Угу. Це допомагає, дуже допомагає. І якщо ви заснули, от тривожний розлад у вас, добре, але ви не спите, заснули ви там, наприклад, о 5 ранку, ви не повинні все рівно досипати, от вихідний день у вас, ви повинні все рівно прикладатись о 7. Один і той самий час. Постійно. І поступово ваш організм виснажиться вроді, але потім ви будете завдяки цьому спати. І це працює. І останнє, це в першу чергу, це повинні обмеження, називається інформаційна гігієна. Добре, доходимо до того, що робити далі з тою тривогою, куди звертатися. Якщо тривога нам заважає, вона більше 6 місяців, ми повинні звертатися в першу чергу до... Дивіться, є у нас тести для самодіагностики. Вони є онлайн. І на тривогу теж? Так, Так, на всі тривога, розлади. є тест на тривогу Бека, є тест на госпітальну тривогу, там, де показують депресію, тривогу. Тобто проходить тести для самодіагностики. Якщо у вас там помірна ступінь або важка ступінь, це означає, що ви повинні піти до лікаря, в першу чергу психіатра. В першу чергу. І лікар-психіатр вам, в залежності від вашого стану, призначить або скаже, що потрібно йти на психотерапію або приймати ліки. При тривожному розладі ні в коєму разі не потрібно приймати ліки, які є недієві. Тобто адаптоли, біфрени, персени, валіріанку – це не потрібно робити. Чому? Тому що, коли людина приймає якісь ліки при тривожному розладі, вона наступний раз, це називається, є тривога, а це така захисна поведінка, тобто людина підкріплення тривоги. Людина випиває ліки, ага, я ж не дарма їх випила, мені стало легше, а потім в довготривалій перспективі стан погіршується. Тобто людина ж буде чекати Результату його не буде. і пігулку, стає буде гірше. шукати гідозепама, там, атаракса, біфрену, там, карваламенту і так далі. Кожного разу, коли не буде якась вже тривога, тобто це не лікується. Генералізований тривожний розлад і тривожні розлади не лікуються. А чим лікується? Фломіцинами не лікуються. Так. Тобто всі ці препарати, які у нас зараз в аптеці є, вони не потрібні. Це Мають бути спеціалізовані, Так. психіатром назначені за Так. рецептом. У нас є Групи. перше, дивіться, хочу сказати, що при тривожному розладі лікуванням вибору є психотерапія. Перше місце, тобто ми міняємо своє мислення, міняємо свою поведінку, тому що поведінка набута, і поведінку можна змінити. Це займаються психотерапевти, різні є направлення, і психоаналіз, і гештальт, і в першу чергу когнітивно-поведінкова терапія, і позитивна психотерапія. Сьогодні внесли її також в реєстр доказових в Україні. Наказ Міністерства охорони здоров'я є. Так, ось, тобто метод – це перший вибір. Тут тривожні розлади, в першу чергу, це психотерапія. Терапія. Далі. Супер. Є такі ліки, які називаються антидепресанти. Все. І що Антидепресанти, вони, всі інші ліки, тобто всі інші ліки протитривожні, гідозепам, атаракс і так далі, вони призначаються в перший час, коли ми призначаємо антидепресанти. Все. Тобто вони тривало не приймаються, а приймаються тривало антидепресанти не менше року після покращення. Інших ліків, які лікують, тобто по протоколам лікування, це психотерапія і антидепресанти. Що генералізованого тривожного розладу, що ОКР, що посттравматичного стресового розладу, так, це психотерапія і антидепресанти.
Але Все. антидепресанти ми собі не беремо ті, які в кума. Правда? Ні. Антидепресанти повинні призначатися сугубо тільки лікарем-психіатром. Індивідуально. Так, Супер, так. дякуємо. Чудово, пане Євген, дякую. Переходимо до рубрики міфи. І перший міф чи реальність. У дітей не може бути тривожного розладу, бо з чого це їм тривожитись? Звичайно, От супер. дітей може бути тривожний розлад, так само, як і в дорослих. Чому? Тому що ми тривожимося за якісь свої там нагальні проблеми, там, що у нас на роботі, що у нас там їсти приготувати, а діти переживають так само за свою іграшку Так. переживають, так само вони переживають за свої якісь там, що мультик не такий подивились, вони Там і так щось далі. за батьків. Тобто за батьків переживають, батьки там помруть, і так далі. Тобто в них свої також страхи, тривоги є, і є так само і порушення сну може бути. Тому є в нас і дитячі психологи, і дитячі психіатри і так далі. Це Супер. все, так само лікується. І, до речі, хотів навести факт, не факт, а що дітям також призначається, якщо потрібно, призначається і при ОКР, при тривожних розладах, призначаються антидепресанти. І в всьому світі, і дозволено FDA, то саме там сертралін там, з 6-річного віку. Тобто це не означає, що дитинка там хворіє на тривожний розлад, вона мучиться, страждає, а ми не можемо лікувати, тому що немає ліків. Є ліки, і є доказові ліки, які лікують ці тривожні розлади у дітей. Супер. Ще такий міф, що тривожний розлад – це невроз виключно слабкодухих людей. Відносно тривожного розладу слабкодухих людей. Це взагалі міф. Саме справжній, саме який не є. Чому? Тому що навпаки люди, які постійно хочуть контролювати все, вони контролюють там от і чоловіка, або чоловік жінку, Маму, дружину, тата, маму, дітей. тата, дітей і так далі. Навпаки, це люди власні, дуже Характер. часто мають свій характер, мають там, тобто люди, які взагалі там вони їм все рівно. Вони пофігісти по життю, вони менше хворіють. А люди, які контролюють це, вони заробляють гроші, в них є бізнес, вони ще більше хворіють, вони хворіють на це більше. Схильні до того. Схильні до цих тривожних розладів, тому що вони внаслідок стресів, внаслідок життєвих обставин, вони не можуть все контролювати, і в них виникає що? Виникає тривожний розлад. Наступний міф, його, схоже, писала людина з біполярним розладом. Тобто, якщо нічого не робити, не хвилюйтеся, тривога пройде сама. Або, якщо тривогу навіть лікувати, вона ніколи не пройде, то в результаті можливо вилікувати тривогу? Скажіть нам, психіатри. Да, це цікаве питання. Дивіться, взагалі, я вже повторююсь, ще раз повторююсь, ми не повинні тривогу не повинні ми від неї позбавлятися. От саме перше по лікуванню тривоги, хоч це буде там виражена тривога, що важко, ми не повинні її просто брати і позбавлятися. Ми повинні її проживати, терпіти і з нею працювати. З психотерапевтом, з допомогою ліків, але все рівно ми повинні її проживати. Так? Хочу сказати, що да, є дійсно у нас хвороби, наприклад, там по типу обсесивно-компульсивного розладу і так далі. Це хронічне захворювання, яке все життя, яке може бути ремісія, але ремісія може бути і рік, і 2, і 5, і 10, і 20 років ремісія може бути. А, наприклад, той самий генералізований тривожний розлад, це хворобу можна вилікувати її. Дійсно, може працювати з психотерапевтом, приймати антидепресанти, працювати над собою, в першу чергу. От дивіться, до мене звернула жінка, яка там приймає антидепресанти, вже десь 2 роки, а перед тим на 15 років на роботу ходила тільки в супроводі з панічний розлад неї. Ну і ГТР, і панічний розлад разом. Вона боялася, не ходила на роботу, ходила тільки з допомогою сестри. А з роботи йшла вже самостійно. І вона от 2 роки працює над собою, сама, без психотерапевта. І вона мені сьогодні зателефонувала, що вона поїхала в місто на 2 маршрутках і така довольна, вона така радісна. Лікарю, дякую вам. Не перемога. Я каже, сама поїхала. Я раніше на роботу не могла сходити сама, зараз я сама. Тобто воно виліковується, але це робота над собою. Це не просто ти ліг із чашечки кави, заплатив гроші психотерапевту, психотерапевт з тобою порозмовляв, ти встав, або знайшов там золоту пігулку, випив, Це і і диво ти здоровий. сталося. Такого не буває. Не Тобто люба робота над тривожними розладами – це робота над собою. Це дійсно, це пітливість, це важко, Це праця. але це можна, це праця, але це можна. І дійсно багато людей, які виліковуються, проживаються і отримують нормальне життя без І цих покращується якість тривож, життя. якість життя в першу чергу, без цих тривожних розладів. Чудово, пане Євген, ми дякуємо вам безмежно. Було дуже багато сьогодні практичних рекомендацій, багато інформації. Думаю, що нашим глядачам буде цікаво. Давайте будемо вчитися обходитися з нашою тривогою.